Нещодавно на нашому каналі вийшов сюжет про реабілітаційний центр «Росинка Карпатія». Нагадаємо, тут планують за допомогою іпотерапії лікувати дітей, хворих на аутизм та ДЦП. У районній державній адміністрації таку ідею підтримують. Взагалі тема іпотерапії, а саме такий центр планують зробити, тобто лікування на конях. Я з цим, з цією темою, ну, я ніколи не займався, але познайомився багато років тому. Ідея сама крута. Перший раз я почув про той центр, коли там створилась проблема. Тому що певні заангажовані депутати чомусь заважали створити той центр. Я не знаю чому. Це, знаєте, по принципу, навіть маленька гадость для мене більша радість. Ну, напевно, так. Тому що я логічного пояснення я не бачу. Будівництво закладу заплановано на річці Визниці на околиці села Верхня Визниця. Конюшні вже побудували, а от для готелю, ченів з лікувальною водою, майданчика для іпотерапії потрібно більше простору. Але ділянку землі площею 4 гектари на Скалистій горі, яка вся поросла чагарниками, очільнику центру сільська рада не виділяє. Підписано в мене є договори з фондом Ракоці, це закордонні угорці, і з профільними центрами в Угорщині. Вони беруть наших лікарів, наш персонал на обучення в Угорщину по їхнім програмам. Тому що Україна в цих програмах дуже відстає від цих країн. Аби розставити всі крапки над «і», звернулися у сільську раду, очільника якої не застали, а от із депутатами поспілкувалися. Одні, як би казати, хочуть, а другі не хочуть, в основному проти. Для села дуже прекрасно, тим більше для сільської ради. Є якісь люди, які є проти того, і вони мішають тому. Я не знаю, яка в них мотивація насчет того, чим вони руководяться, але я думаю, що не добрі думки. Я знав, що всюди люди розширяються, строять, будують, бо було добре для населення і в цілому. І що там каламутить буду, я не знав з людьми. Я, Ігор Васильович, вам так казав, навіть на сесії, що я вас в цьому питанні підтримую. Ну, я люди, є виборці, які говорять, що ми проти. А що ходить, кого люди підбурює, звідки знає. Це ви не можете зібрати навіть нормально збори села. На збори села приходить 28 чоловік. Це що, показник для села, в якому 2000 населення? Приходять заінтересовані люди. Об'яви я не бачив ніде. Я вам прямо на сесії говорив, що вам мішає протокол скласти прямо зараз і цей протокол включити в рішення сесії по виділенню землі. Що земля виділяється тільки при таких умовах. Якщо буде зроблено то-то. Але сесія не прийняла це рішення, тому що є група людей, в які входять і депутати теж, які входять і підбурюють людей, щоб не голосувати, не робити, не видати. Як я вже казав, блокування рішення сесії по видачі цієї землі під реабілітаційний центр в основному лобірується депутатом районної ради. Вона є представником сили ЄЦ. От мені дуже інтересно. А керівництво ЄЦ знає про її таку ініціативу? Це робиться з його відома чи без? Якщо без його відома, то я би попросив їх взяти це питання на контроль. Адже ЄЦ себе декларує як сила, яка для Закарпаття хоче зробити дуже великі блага. Вона обіцяє зробити дороги, обіцяє допомагати. Де це все? Я не розумію, але якщо вона це робить без його відома, то нехай вона повпливає на неї. Якщо з його відома, ну тоді в них декларації про благосостояння закарпатців розходяться зі словами. Дороги всі зроблені за районний бюджет. Сільська рада грошей немає, об'єднання не буде. Невже їм не потрібно сюди інвестора, який принесе гроші? Сергій Гайдай каже, що особисто спілкувався із громадою і бачить, що їм навіюють сумніви щодо доцільності реабілітаційного центру. Бачу, що громада налаштована якось так трохи негативно, але це от майже відчувало, я відчував, це було в повітрі, це штучне, якась інформація негативна. З людьми поговорити, та вони кажуть, ні, ми не проти, та все нормально, та давайте поговоримо. Просив, щоб приїхав юрист, юрист все розтлумачив їм, так по полочкам розклав, вони так само не проти.
Тож, чи отримає цей проект підтримку громади та чи отримає фінансування, слідкуватимемо далі. До слова, сільського голову на роботі журналістам не вдалося застати і через кілька днів. Як кажуть його підлеглі, працює по справам.